Привіт, Україна! Зараз зробимо такий біглий огляд нашої нової цяцьки. Ну, випробування якої ми проведемо, я думаю, що, ну, як мінімум, можливо, ближче до Нового року, а як максимум, може, і після Нового року на кукурудзі. Тому що зараз приморозки, точніше, не приморозки, мороз, мінус 10, мінус 9, нагальної потреби в сушці, підсушуванні кукурудзі у нас немає. Волога в кукурудзі 17,5 приблизно, лежить, що нормально, не гріється. Тому почекаємо більш позитивних температур, якщо вони будуть, щоб не так сильно, як то кажуть, вилітало в трубу паливо на самій сушці. Поки нагрієш, як то кажуть, від від'ємного значення температури, самі розумієте. Значить, трошки по колу обійду. До речі, контакти для консультацій, для ціни, там, комплектації різні. Я залишу в описі телефончик, на нього можна буде писати на Viber, можна буде дзвонити, питати, уточнювати, що і як, кого як цікавить. Дана модель у нас на 8 тонн кукурудзи. Повинно влазити сюди, ну, якби в подальших відео обов'язково вам розповімо всі нюанси, все покажемо, все розкажемо, тому для того, щоб це було швидше, коментуйте, ставте вподобайки, діліться відео з друзями і все інше. Конструкція простенька, цінова політика дуже прийнятна, як для нас, якби, ну, більш ніж прийнятна ціна, в принципі. Значить, конструкція, значить, як бачите, вона самонавантажувальна, саморозвантажувальна конструкція в неї. Висота від отієї кромки до підлоги десь 4,40, плюс там трошки труба центральна вища виглядає, десь до 5 метрів вона висотою. В стандартну комплектацію входить те, що ви бачите на екрані, тобто ці драбини, там вітрогенератори, щитова, оце все. Також такі, вона, як то кажуть, в стандарті передбачена під газ. Газові горілки такі три штучки стоять. Ми з ними пограємося, порахуємо собі вартість сушки на такому паливі, на такому виді палива. Але це все буде в подальших відосах. Ми її ще не виставляли під рівень. Просто це привезли, хлопці зібрали, запустили, щоб двигуни там оберталися, все працювало. І далі вже ми будемо самі дивитися, що і до чого. Вона без ворошилки, сита у неї діаметром, по-моєму, 1,2 мм, я не міряв, якщо чесно, забув. Ну, десь 1,2 мм, оцинковані. Ну, я думаю, нормально буде працювати. Значить, що? Тепер по самій конструкції. Значить, бачимо цей шнек для завантаження. До речі, хто писав для сушки там або ще щось, ви були праві, що ми робили тож в газоні. Від заводу морозу оцю заслонку, що ми варювали, це ми для цієї штучки і варювали, щоб робити дозовану подачу сирна. Ну, це все покажемо в наступних відео. Значить, що у нас тут? 380 вольт напруги потрібно. Отой 2,2 кВт 700 чимось обертів. На улітці 2,2 кВт 1500 обертів. І цей десь, табличка з цієї сторони, я не можу заглянути, десь кіла 3, напевно, плюс-мінус, там, ну, невеликі оберти. Ременна передача, як бачимо, під захистом там стоїть плюс натяг ремені, все передбачено, все по-людськи, якби нормально повинно обслуговуватися, якщо потрібно. Значить, така у нас лієчка з заслінкою, щоб можна було перекривати, я так розумію, там, чи менше, чи більше, ну, у всякому випадку, якби, щоб, не дай Боже, що там, можна було проводити якісь маніпуляції. Основний двигун окремий на центральний шнек. Шків там два ремені. Б-класу 1802. Ну, коротше, не дефіцитні ремені, в принципі. Уліточка. Термодатчик для температури повітряного потоку виміряння. І що тут у нас? Ну, це підготовлено під самі горілки. Тобто вони отут виставляються, зажимаються цією пластинкою. Отут, ну, вставляється, зажимається там далі, ближче там. Ну, коротше кажучи, така схема тут проста. Так само планується порахувати, що буде на газу, і, можливо, ми будемо експериментувати далі з дизельними горілками, які продаються на ринку. Але це вже далі в наступних відео.
Значить, по обслуговуванню є отакий невеличкий лючок на самому центральному цьому шнекові. Ось раз, болтик, два, ну там, може сипати чи ще щось. Тут лючків немає, але кажуть, що будуть робити, будуть модернізуватися, якщо що, все буде нормально. Так, значить, по замовленню, значить, ми, можна, що замовити можна? Відносно завантаження. Розташування вивантаження можна замовляти ззаду, з того боку або з цього боку, як у нас в даному випадку. Нам так зручніше. Як бачите, ми її тут плюс-мінус поставили. Ще вона не на своєму робочому місці, але плюс-мінус – це її розташування. Тому якось так. Також в подальших відео буде і засвідчуватися продуктивність, там об'єми, втрати, оці всі нюанси, які всіх цікавили, обов'язково ми будемо засвідчувати. Так, драбина. Драбина ще не закріплена, так як ви повинні оприділитися, де вона вам потрібна, щоб вона була. Це вже теж оприділимося пізніше. Ну, зараз спробую залізти. Вона та зверху тримається, щоб показати, як там знизу. Висота вивантаження тут зараз 3,30. Оце до цієї труби. Ну, вистачає на газон, навіть і на вищу якусь машинку теж вистачає цієї висоти. Так, ось все, що ми бачимо зверху. От така штучка. Я ж кажу, вона десь на пів метра вища, десь її загальна висота 5 метрів, виходить. Бо, ну, пройшла під талькою, вона пройшла, але ледве-ледве. Так, вивантаження, ось все, у нас виходить раструб, заслоночка. Витягуємо і вивантажуємо. Закриваємо. Вивантаження завершилось. Ну, нічого складного, все просто. Ну, нам більше складніше і не треба, бо те, що складніше, там набагато дорожче. Так, теплогенератор внизу. Метр сітка теплогенератора, метр висотою, ну, для виходу повітря, плюс знизу вихід повітря є. Ворошилка, як я й казав, тут немає. Ну, побачимо. Хтось каже критично. Каже, хтось каже, не критично, це все покаже практика, вже наша практика. Ну, як бачите, отак от решета прикручені, саморізами цими євриками так званими. Нічого з неї не буде, нікуди не дінеться, треба чохол тепер робити. Труба 200 на, не пам'ятаю, казав чи ні, що на навантаженні, що тут 200 під шнек. Тобто, в принципі, продуктивність повинна бути така, немаленька. Ну і так, внизу там, ну все, звичайна конструкція, сама простенька, циліндрична, тому все, я думаю, буде в нормі. Зараз спробуємо зробити пробний пуск в холосту, але тим не менш. Так, що у нас тут? Ага, то табличка гарантійного талону. Так, для чого купили? Що планується? Звісно, підсушити кукурудзу, яку ми зараз у нас на складі є. Тому що восени ми здавали кукурудзу прямо з поля деякий об'єм. Точніше, 40 тонн, щоб прив'язатися до цифр, скажімо так, хай буде 40 тонн. І з нас зняли 160 гривень тонну відсоток за сушку. Загально вийшло там щось 18 чи 19 тисяч гривень зняли за послуги оці, і плюс 2 тонни майже, чи там 2 тонни зняли у фізичній масі. Тобто це гроші немаленькі. Тому, власне, зібралися з думками і вирішили виділити кошти на отаке придбання. Плюс планується, скажімо так, тху-тху-тху, наперед дуже не забігаємо, але все ж таки прийдеться на рахунок соняшнику, щоб соняшник збирати, не чекати там 6, 5, 4, 3 відсотки, а починати там 10, 11 відсотків, що комбайну буде легше, що по якості він буде краще, що по часу збирання раніше набагато, тому, ну, це все побачимо. Перше, це у нас кукурудза. Значить, в комплекті оце ж така щитова, тут ще так пов'язано ледве-ледве, ну, щоб які підключити, провірити, але, в принципі, більш-менш нормально. Там полуавтомат є оцей, вимикається, вмикається основне живлення. Закриємо. Вольтметр є на всі три фази, виходить, у нас дві по 210 і одна 220 була, ну, зараз тут 215. На камері, може, не видно, будь, ну, то не суть-то важливо. Ну і зліва направо, я так розумію, їх так і треба запускати. Перший це у нас запускається, виходить оцей шнек сам подачі. Тут в чому прикол, ми не міняли, ну фаза не туди, бачите, обертання в зворотній бік. Ну це не принципово, ми її як виставимо, тоді вже все зробимо як потрібно, щоб оберталося туди, куди потрібно.
А так все працювало. Так. Далі у нас середній, це у нас вертикальний шничок. Обертається, ось бачимо. Він, по-моєму, ще й обертається туди, куди потрібно. Ну, це побачимо теж, якби не проблема поміняти провод місцями, коли вже стане на своє робоче місце. Я думаю, це все ми покажемо в наступних відео. До речі, вона розбирається, ось бачите, тут не скручено теж, тому що будемо переставляти. Вона розбирається, оця від'єднується частина при потребі, якщо що. Ну, щоб там поставити її, там, щоб не заважала проходу, проїзду і все таке. Ну і останнє, вітрогенератор цей. Ну, щоб ви розуміли, ось о, затягує зараз сніжку. Затягує нормально, я б сказав, не слабо. Ясна справа, що там гучніше буде працювати, коли зерно там буде сипатися чи ще щось. Ну, якби, не в цьому біда, скажімо так, далеко не в цьому біда. Не занадто воно то і гучно і працює. Оп, все в порядку, тиша. Нюанси є, нюанси зробимо, виставимо в роботу там. Головне саме по рівню виставити цей циліндр, щоб ж там з ним ніякої біди не сталося, не повело там, не покарьожило його, не поламало. І виставить вже, як нам потрібно, щоб влаштовувало і завантаження, і розвантаження. Ну, тобто, планується, що, напевно, ми ще отак вище туди і трішки, може, сюди якось. Ну, щоб талька проходила в випадок чого, якщо потрібно. Я не кажу, що вона тут постійно буде стояти, але на цей сезон, як ми з цією кукурудзою будемо гратися, скоріш за все, вона тут і буде стояти. Хоча, в принципі, якщо ми її поставимо, талічка буде проходити, там, якщо то і цей, то, я думаю, все влаштує. І плюс вивантаження. Юра поїхав до міста, купить ще там колінця сюди на 160 чи 150 труба на 45 чи 35 градусів, щоб підвернути. Ну, коротше, такі нюанси є, але це вже вирішується на місці і модернізується під кожного, так би мовити, користувача. В основному задумка непогана. Я думаю, робота буде, якби не у нас вона перша, і сподіваюся, що не остання, тому що ціна дуже прийнятна на такий варіант зерносушки. Ну, на цьому буду завершувати. Контакти в описі під даним відео і в першому закріпленому коментарі. Приємного перегляду, ну і чекаємо подальших відео вже в роботі з даним агрегатом. До побачення!